Саме на грудень місяць у нас трапився бебі-бум в Хмельницькому. Зокрема, буквально тільки за вівторок ми зареєстрували порядка 50 діток. І серед них приємно зауважити, що була, це попало на свято Андрія, напередодні було свято Катерини, то було зареєстровано 7 Андріїв і 7 Катерин, тобто такі імена надані діткам. Якщо порівняти з минулим роком, 2015, то на сьогоднішній день на 100 діток зареєстровано більше, ніж в минулому році. Закликаю батьків користуватися, це є нашою дуже зручною послугою.